Переддень славного свята – Дня захисників і захисниць України – у міський будинок культури «Сміли» запросили усіх, хто причетний до цього почесного звання. Атмосферу військових урочистостей доповнили кадри військового параду, що транслювали у залі. Зі сцени людей у військовому однострої привітав перший заступник міського голови «Сміли» Олександр Лисенко. Дозвольте мені за доручення міського голови Сергія Адамка від себе особисто привітати вас з державним святом, величним святом – Днем захисника України. Хочеться побажати вам мирного неба, щастя, здоров'я, благополуччя, подякувати вам за вашу ратну службу і всіх надзвонних благ. Сьогодні подяки виконавчого комітету Смілянської міської ради вручили учасникам АТО, дружинам учасників АТО, військовослужбовцям Черкаського районного центру комплектування та соціальної підтримки, а також військових частин. За активну громадську позицію та розвиток волонтерського руху подяки вручили і тим, хто регулярно доправляє гуманітарний вантаж на фронт. За виховання підростаючого покоління відзначили роботу учителів предмету захист вітчизни. Пам'ять тих, хто віддав своє життя, відстоюючи ідеали миру, присутні у залі вшанували хвилиною мовчання. На знак пошани і вдячності захисникам за мужність і витримку, які вони виявляють щохвилини, свої номери присутнім подарували аматорські колективи міста та окремі виконавці. Вітаємо всіх чоловіків і жінок, захисників України. Поки є герої, що захищають наше мирне майбутнє наших дітей від брехливого, підступного ворога, ми обов'язково переможемо. Молимось за вас, воїни України! Життя українського народу ми просимо Пресвятої Владичиці і її покрову над нами. Бажаю усім нам козацьких вчинків, звитяг, глибокої духовності. Нехай прагнення відстоювати свою волю та незалежність і надалі буде неодмінною рисою українців. Після завершення виступів учасники заходу організовано поклали живі квіти до пам'ятного знака Героям Небесної Сотні та загиблим в зоні АТО. Героям Небесної Сотні загиблих в зоні АТО зустрічі! Слава!